Бери їж. Так, опа. Ну, давай тепер чулку треба. Чулочку треба тобі причесати трошки. Файна чулочка, файна. Це моя, так. О, і тут ще трішки причешу. Так, о, опа. Маленький, чистенько мені, так? Чистенько, я чисто. Зараз це. Чи це сучеш? Так, оце су. Я теж такий масаж їй роблю. Тут. Масаж. А ну, зайди. Бабка любила. Літо ти в літі будемо на дворі знімати.
Дякую Богу Святому, за дар Божий, за хліб святий, за маженку людську ти нашу. Дякую Богу Святому, за дар Божий, за хліб святий, за маженку людську ти нашу. Дякую Богу Святому, за дар Божий, за хліб святий, за маженку людську ти нашу. Отак, то. Пахай, пахай. Ну, ті бабу не дай. Сідайте, бабку. Він чамні такі, чамні такі. Ні, бабку не можна їсти. Дуже чамні. Нічого не каже. Який чамні. Їж. То баба дала, так. Баба дала. Вона хоче молодець. Їж. Ми йдемо з онуком розвивати гній. І Колю йде там возьмеш гралі, а я йду брати сапу, добре? Будемо обоє. Поможеш бабі? Поможу. Є роботи доста у нас. Мені трошки допомагає онучок. А тут попрацюємо, сонечко у нас загріє файно. Зрівняти не дається, бо ж добре, що я сад вчила, бо не буде це до вечора.
Дома навіть скіні лікують. Дома лікують скіні. Отакой. Дива, зварю куляшу, та й узвар, та й борщ. Це не треба. А потім треба буде далі йти на дерева. Так нам тут добре, бо ми не втрачаємо гроші на газ. У нас тоді газ 3 роки такий. Ми собі замість те, що маємо платити газ, а не купимо файну шубу. Зажелиш такі гроші має, та так і без. Йой, нема не піде. Отак, все. Ага, ще яєчко, так?
Нічого тут не бракує. Ще трошки. Вот такой. Але якби я би дав молока, то не буде. Може, ви якось А?
Трошечки я п'яніла, але тут ще засидить.